І до спортивних новин. Дніпровські бадмінтоністи в ударі. Із 6 нагородами повернулися додому із Миколаєва вихованці міської дитячо-юнацької спортивної школи імені Вавілова. Так, Денис Мальнев став абсолютним бронзовим призером всеукраїнських змагань. А Кароліна Баштаненко і Вадим Сапожников завоювали медалі срібного ґатунку. Із майбутніми зірками бадмінтону поспілкувався наш В'ячеслав Куліш. Смеш – коронний удар 12-річного дніпровського бадмінтоніста Дениса Мальнєва. Саме цей технічний елемент допоміг представнику спортивної школи Олімпійського резерву імені Вавілова тричі піднятися на третю сходинку п'єдесталу на турнірі у Миколаєві. Спортсмен завоював бронзу в одиночному і парному розрядах та міксті. Особливо цінна медаль в одиночці, зізнається Денис. Я запам'ятав більше всього поєдинок з Іваном Джусом. Це був поєдинок за третє місце в одиночці. Ми грали в три партії. Я почти виграв вторую, але все одно програв. І прийшлося грати третю, і в третій я його все-таки одолів. На ти з ракеткою і воланом і 11-річний Вадим Сапожников. У Миколаєві юний вундеркінд несподівано для всіх дістався фіналу в одиночній категорії. Вистояти у гарячих баталіях йому допомогли наполегливі домашні тренування, розповідає хлопець. Я не рахував того, що я буду в фіналі. Я думав, що я десь буду в четвірці або восьмірці. А так, за счет своєї підготовки, я вийшов в фінал і завоював второе місце. Ще одна срібна медаль на цьому турнірі в активі дніпрянки Кароліни Баштаненко. 13-річна кандидатка у майстри спорту України виграла нагороду в дуеті з харків'янкою Юлією Фоміною. У парній грі багато нюансів, пояснює дівчина. Во-первых, взаємопонимання і удари вниз. Тому що навішувати в парній категорії не дуже. Там тобі... Вообще парная игра – это смеж добивания плоско, никаких высокодалеких. Ну и подставки, сбросы. Дніпровські бадмінтоністи тренуються щодня по декілька годин. У спортивній школі імені Вавілова вони відточують свою майстерність під керівництвом досвідчених наставників. Азам, а в подальшому і секретам гри, їх навчає майстерка спорту Олена Резник. У нас діти дуже перспективні, вони стараються. У них найголовніше є рвіння і хотіння. Ми працюємо, вся фізична підготовка у нас на рівні для підготовки, для ігри в Харкові. І на Україні. Найголовніше – психологія. Вони не повинні боятися. Наразі дніпровські бадмінтоністи беруть участь у відборі на юнацький чемпіонат Європи, який відбудеться у 2022 році у Фінляндії. Щоб туди потрапити, їм потрібно пройти нелегкий шлях. Перше випробування – всеукраїнський турнір у Харкові, що стартує вже наприкінці грудня. В'ячеслав Куліш, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий».